Політика.ua на каналі Рада. Вітаю. Цей політичний тиждень підсумовуємо разом із народним депутатом України Олександром Бригінцем. Пане Олександре, вітаю вас у нашому ефірі. Нагадаю, що саме цього тижня Україна вшановує учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Це для мене особисто дуже важлива подія. Я сам ледве не став учасником ліквідації. Я був журналістом і їздив туди неодноразово. Але оскільки у мене батько і брат були ліквідаторами, то мені, як журналісту, соромно було, як мої колеги це зробили, взяти собі посвідчення учасника ліквідації, хоч там по годинам це і виходило, але насправді, коли я бачив справжніх ліквідаторів, справжніх людей, які там своє життя і здоров'я клали за те, щоб врятувати нас, то, звичайно, скористатися тими пільгами, якими скористалось багато інших людей, таких саме, як я, як журналіст, приїжджала туди кілька разів на кілька годин і мали підставу ставати ліквідаторами. Тож, справді, є там серед ліквідаторів дуже багато людей, які справді ризикували життям, але є і люди, які, звичайно, трошки побували, щось зробили і поїхали геть. І хотілося, щоб ті люди, які справді віддавали своє здоров'я за захист України, могли мати нарешті ті пільги, які з якими у них проблеми, тому що... Раніше ці пільги, були раніше, незабезпеченими, але от якраз через те, мене брат зараз, батько помер, царство йому небесне, а брат інвалід Чорнобиля, це він мене кожен разу питає, що там з пільгами? Я йому коротко пояснюю, яка ситуація в країні. Він Говоримо про реалістичність бюджету. Але якби, звичайно, серед тих, хто отримав пільги чорнобильця, були тільки ті, хто реально ризикували, а не багато тих, хто просто там, як перший час в АТО було, знаєте, приїхав на якийсь час і отримав посвідчення. На жаль, цього вже не доведеш. Але хотілося б всім побажати здоров'я, ще раз здоров'я. Тому що здоров'я – це найбільша втрата, яку вони понесли в той важкий момент для нашої країни. Принаймні, хоча б згадуємо про ліквідаторів Чорнобильської АЕС. Можливо, колись на перспективу, коли будуть справи добрі в державі, але я скажу так, зможемо відновити ці пільги. Я говорив з багатьма ліквідаторами, от зі моїм братом, він був впевнений, що після того, що він провів там багато днів, ночей, діб і так далі, що він казав, що я був впевнений, що я взагалі там помру дуже скоро і все буде набагато гірше, слава Богу, завдяки багатьом обставинам і Божої благодаті, і тому що люди робили велику корисну справу для країни. Раніше на цю категорію осіб більше уваги все ж таки зверталося в державі. І все-таки при всьому при тому вони, багато хто почуваються якось живуть. Дай їм Боже здоров'я, щоб воно їх не покидало. Цього тижня відбувався саміт країн Європейського Союзу. У Брюсселі і президент України Петро Порошенко взяв участь. Мета візиту – домогтися реакції на дії Росії у Керченській протоці і, запровадження Азовського пакету санкцій, на якому ініціює і наполягає наш президент. Я категорично проти слова «Азовський пакет», тому що насправді події, які відбулись, вони відбулися в Чорному морі. Ми знаємо, що напад відбувся в Чорному морі, в місці, де Чорне море входить в Керченську протоку. І коли ми говоримо про виключно азовські події, ми зменшуємо проблему. Це все одно, що говорити «війна на Донбасі», а не «війна в Україні». Так от, це одна теза. А друга теза, справді, ми побачили, що європейці, які, вони, звичайно, прагнуть до певного комфорту, їм хотілося, щоб оце протистояння, яке відбувається між світом і Росією, потихеньку закінчилося, на якійсь ноті, якось це спокійно. Але ми побачили, що Росія не хоче припинення такого протистояння, ці нові агресивні дії, причому несподівані і немотивовані, коли багато хто каже, що очікували, що Росія таким чином буде діяти, що треба було б готовим до цього. Ми бачили, що це було багато років, і багато кораблів ходило через цю протоку, і в тому числі військових, але ніколи не було отакої відкритої агресії. Всі знали, як Путін опасається, боїться відкритого визнання себе агресором. Він завжди придумує різні хитрості для того, щоб сховатися за спинами
так званих зелених чоловічків, так званих сепаратистів. Вже в Керченській протоці цього разу не вийшло. Тут цього не вийшло. І ніхто не сподівався, що Путін зважиться на таку нахабну дію. І, звичайно, у європейців був певний шок. Найбільш рішучий, найбільш сміливий, вони отямились зразу. Ми чули заяви Курта Волкера, ми чули рішення Конгресу, які звернулися до президента там по кількох пунктах, в тому числі і по Північному потоку і так далі. Ми бачили цілком непогані і прийнятні заяви Європарламенту. Єдине, що ми розуміємо, що заяви Європарламенту з вимогами там заблокувати, не пускати, не будувати, вони важливі, але для того, щоб їх імплементувати, треба ще рішення їхніх країн і так далі. Але, як на мене, тут важливо дві речі. Перше, така гучна реакція на цю ситуацію, вона показала Путіну, що відкрита війна не прокатить. Тобто, принаймні, вже заборонили європейські країни з'являтися російським судам у європейських морях. Я кажу, що відкрита війна, тобто вони кажуть, що давай, Путін, отам, якщо ти там пітляєш тихенько під виглядом якихось бойовиків, ми будемо м'якше реагувати, а якщо ти хочеш відкриту війну, то ми змушені реагувати більш жорстко. Тут питання не в тому, любить Меркель Путіна чи не любить, а чи там любить Трамп Путіна чи не любить. Виходячи з ситуації, яка склалась, вони змушені діяти певним чином. От коли мене люди запитували, а чому так відбувається, я їм наводив такий приклад. От де хлопець по вулиці з дівчиною, і йому так страшно, бо тут хулігани навколо, і раптом один підходить, і його там штовхають і щось робить. І цей хлопець, йому страшно, він боїться, він не хоче, але оскільки поруч з ним іде дівчина, він змушений щось відповісти, якась реакція, тому що інакше він втратить довіру того, з ким він іде. От в даному випадку приблизно така сама реакція світу. Тобто світ, може, не хотів би так реагувати, але Путін ставить світову спільноту в таку ситуацію, що вона хоче чи не хоче, а мусить реагувати. Ну, принаймні, реакція Європи, да? Негайно звільнити моряків, повернути українських моряків додому. І в адміністрації Трампа заявляють, що не будуть зустрічатися з Путіним до того моменту, Трамп зокрема, допоки не будуть відпущені, знову ж таки, українські моряки. Це заяви, знаєте, такі політичні. А от, власне, вдасться витримати цю лінію, пане Олександре? Ми чули заяву Путіна, і заява Путіна полягає в тому, що до президентських виборів він нічого не зробить такого, щоб Порошенко міг назвати перемогою України. Тобто він буде робити все можливе для того, щоб завадити Порошенку обратися на другий термін. І безумовно, я абсолютно переконаний, що ніяких поступок він не буде робити Україні до квітня місяця. Що може бути? Можуть бути інші напади, можуть бути якісь економічні чи військові удари по Україні, все що завгодно. І паралельно буде звучати інша концепція, новий курс на мир, миротвор, ми повинні мир добути і так далі. Тобто Путін, який сказав, що він не хоче брати участь в нашій передвиборчій кампанії, він насправді веде участь в передвиборчій кампанії, він намагається агітувати за кандидатів, які відстоюють стратегію мира, показуючи, що по-путінськи, стратегію миру по-путінськи, безумовно. І оце, коли мене часто питають журналісти, а чи буде Путін втручатися в вибори? Я кажу, люди, Путін давно втручається в вибори. І те, що він створює в Україні, умови, які сьогодні створюються, це тільки багато того негатива, яке створюється, це через те, що відбувається втручання Путіна. Ми чули заяви багатьох російських спікерів Путіна. Путін не завжди сам говорить, але в нього є спікери, які за нього говорять. Багато з тих, хто говорить про те, що вони будуть захищати руське православ'я в Україні. Ми всі з острахом певним чекаємо, собор ми чекаємо з надією. Я кажу, що ми готові до того, що будь-яка реакція у Путіна може бути пов'язана з цим собором.
Це можуть бути і не тільки організовані акції, про які вчора СБУ повідомила, але це можуть бути і диверсії, це можуть бути і прямі вогневі удари. Тобто це в даному випадку у Путін поставлений в умову, коли от як Європа не може не відреагувати на захоплення і обстріл українських суден, так і Путін не може не відреагувати на собор. Тому що це опускає в його в очах всієї Росії, це робить російську церкву абсолютно нездатною бути інструментом в руках Путіна. Це руйнує ідею руського міра, а ідея панслов'янства і руського міра – це дві агресивні технології, які Путін використовує для того, щоб тримати під своїм контролем. Принаймні, в нинішніх умовах, коли діє воєнний стан в 10 областях України, Україна готова протистояти, можливо, певним провокаційним діям? Я думаю, що Україна тією чи іншою мірою завжди готова протистояти, тому що ми вже не перебуваємо в такому стані, що ми віримо, що все буде мирно і так далі. Але ви ж бачите, що у Путіна є така властивість, він наносить удари в місцях, в нових місцях. Да. І от коли раніше йшлося про те, що протистояння може бути тільки прихованим і тільки в межах... То ми побачили відкриту агресію. Що може відбутися далі? Я думаю, що оскільки справа, яка відбувається в Києві, вона дуже світла і дуже гарна і дуже богоугодна, то я думаю, що що би Путін не зробив, йому не вдасться досягти ніякого результату. А от, власне, з приводу Європи. Ну, от сьогодні ми почули політичні заяви, да, вони засуджують відкриту агресію Росії, дії Путіна в Керченській протоці. Власне, можуть якісь конкретні зробити напрямки? От говорять, що заблокували будівництво Північного потоку-2. От його дійсно заблоковано на сьогодні? Ну, я скажу так, що демократії діють дуже повільно. Дуже повільно діють демократії. От Україна, вона не дуже повна демократія, але ви бачили, як повільно ми діяли, коли треба було вводити військовий стан. Це значить, треба, щоб президент провів РНБО, РНБО звернулося, подало і так далі. Потім проголосували. Це тривало у нас при тій гострій ситуації, тривало не хвилини, а тривало принаймні дні. В Європі ці демократичні норми, вони ще набагато довші. Це означає, що треба, щоб зібралося так, потім ще так, потім підтвердження всіх країн зібрати, потім якісь країни будуть впиратися, тому що вони сидять на голці Москви. Потім їм повинні показувати, що цю московську голку вони їм приберуть, і ми бачимо, як деякі країни, які виступали категорично проти України, вони вже змінили свою позицію, тому що тиск відбувається. Оця вся довга демократично дружня процедура з бесідами і вихованням своїх власних колег, вона відбувається достатньо довго. І тому, безумовно, спочатку ми чуємо заяви. І заяви ці такі ніби мають дві хвилі. Перша частина, вірніше, це гострі активні заяви проти Росії. Інші заяви, я би сказав так, вони проти Росії, але вони пропонують більш м'яку форму реакції. От в цьому котлі, в цій боротьбі точок зору, через якийсь короткий проміжок часу, я думаю, що це буде не раніше січня, тому що так сталося, що для них Різдво це, значить, великі відпочинки. Зараз, через кілька днів, Європа там з 20-го числа днів на 10, 12, 15 просто засинає і нічого не робить. І це, до речі, найнебезпечніший період з точки зору реакції дій Путіна. І друга частина, яка дуже небезпечна. Давайте згадаємо, коли відбулося повномасштабне захоплення Криму під час передвиборчої президентської кампанії 5 років тому. Коли відбувся агресивний напад, який тиснув на Україну, і коли довелося підписувати через це мінські домовленості, пов'язані з Донбасом. Це було під час парламентської кампанії, виборчої кампанії парламентської. Чому Путін розуміє, що на нас найлегше нападати під час виборів? Тому що він розуміє, що, на жаль, український політикум, він такий, що хай все горить, аби мої вибори відбулися, аби я ж там переміг на них, чи там досяг певного результату. А зараз ми також напередодні передвиборчих кампаній президентської і парламентської. Я про що і кажу, що тому, коли ми говоримо про цей рік, він буде дуже важкий. Тому що Путін побачив, він же ж теж
думаю, дивився, чи там його люди дивилися в голосуванні в Верховній Раді, і коли всі казали, не може бути військового стану чи воєнного стану, тому що у нас вибори. І я думаю, що побачивши, як впираються депутати голосувати за воєнний стан, бо це може зашкодити виборам, він може так само зробити і через місяць. Бо згадайте, чому Тимошенко на тому зловіщому засіданні РНБО так сильно виступала, щоб танки не виходили і подій в Криму ніяких не загострювалось. Угу. Тому що вона розуміла, у неї ж великий шанс стати президентом, відбуваються вибори. І якщо ці вибори зірвати, то Турчинов залишається виконуючим обов'язки президента, не на відомий термін, а вона не може бути президентом. І тоді вона, як лідер найбільшої фракції, заблокувала введення воєнного стану. І тому і зараз, безумовно, є небезпека. Сьогодні ми бачимо, що кілька, тобто для багатьох людей перемога на виборах, на жаль, важливіша, ніж ситуація, яка пов'язана з країною. І коли мені, припустимо, в ефірах часто колеги кажуть, що от введення воєнного стану – це типа піар Порошенка. Я кажу, слухайте, я сижу один в студії, а ось у вас сидить п'ять навколо, і ви всі мочите президента за те, що він вів воєнний стан, представляючи і праву, і проросійську опозицію, і проєвропейську, яку завгодно. І це ви називаєте піаром? Що ви не розумієте, не думаєте, що президент не розумів, що вводячи воєнний стан, він обрушує на себе критику з боку усіх політичних сил, які проти нього і так виступають? Пане Сида, але так чи інакше воєнний стан означає, що виборів не може відбутися? Ну, я думаю, що може бути так, самих виборів відбутися не може. Угу. Чи може відбуватись передвиборча кампанія в умовах необмеження громадянських прав? Я думаю, що може. Ну, умовно кажучи, чому вибори не можна проводити під час, перше, це заборонена Конституцією, вибори самі проводити. Угу. По-друге, якщо ми говоримо про проведення передвиборчої кампанії, то в тих умовах, які передбачає воєнний стан, є такі пункти, як обмеження свободи слова, обмеження публічних заходів і так далі. Коли є такі обмеження, не можна проводити передвиборчу агітацію. Якщо немає передвиборчої агітації, не може бути виборів. Чому зараз стало питання про те, що а може треба дозволити, цього вже не буде, але про була ОТГ така... йшла мова, що можливо дозволити вибори. І я казав, що теоретично це можливо. Чому? Тому що оскільки немає обмежень свободи слова, немає обмежень масових зібрань і так далі, то це дає можливість кандидатам спокійно збиратися з виборцями. Пане Олександре, я хочу, щоб... Але хотілося, щоб не було ніяких загострень, щоб все було спокійно, щоб вибори пройшли мирно, щоб ми обрали на другий термін Порошенка, і він закінчив цю справу. Хочу, щоб ви ще прокоментували одну новину цього тижня. Вступив у дію закон про непродовження договору про дружбу України з Росією. Власне, це рішення Верховна Рада ухвалила попередній пленарний тиждень. Закон вступає в дію, вступив уже в дію, а от, власне, непродовження відбудеться уже з квітня 2019 Дивіться, року. Знов-таки, ніхто не може внятно пояснити чомусь, і всі перекручують ситуацію. Насправді... Давайте пояснимо, спробуємо зараз. Да. Дивіться, значить, непродовження угоди передбачає за півроку відправити ноту і сказати, ми угоду не продовжуємо. Тобто, згідно процедури, це має так виглядати? Згідно процедури. Тобто, коли кажуть, що треба було перервати його раніше, цю угоду. А, знаєте, 14-му, наприклад, році, сьогодні так говорять. Я скажу так, що таке розірвати угоду? Це означає, що ви в шлюбі з кимось, припустимо, і ви сьогодні вранці встаєте і кажете, все, я з тобою розлучаюсь. І що це щось означає? Ні. Поки не буде або це судом вирішено, або не буде спільної згоди на це розлучення, навіть коли ви сказали... Юридично. Це неможливо. Тому, оскільки Путін, контролюючи Україну, змушував її підписувати угоди, які не передбачають розрива угод. Згадайте, угода Тимошенко-Газова. Угу. Вона не може бути розірвана. Чому? Тому що в ній немає процедури розірвання. Вона не прописується. Якщо в звичайних угодах між всіма існуючими в світі суб'єктами і об'єктами і так далі є пункти про те, як розривається угода, то в певних угодах з Російською Федерацією таких пунктів не було. Тому
можна було піти двома шляхами. Перше, оголосити, що ми розриваємо цю угоду, але це без згоди Росії не мало би ніякого значення. Тобто згода другої сторони має бути, якщо ми ініціюємо розірвання цього договору. Да. Тобто не можна розірвати угоду в односторонньому порядку. Друга частина – це, умовно кажучи, ви орендуєте квартиру на 10 років. Ви прожили цій квартирі один рік і виїхали, і написали лист, що ви розриваєте угоду. Але юридична угода продовжує діяти, і в судовому порядку з вас будуть знімати гроші за всі наступні місяці непроживання в цій квартирі. Тому розривати угоду в односторонньому порядку можна тільки тоді, коли така є юридична можливість. Так от, розірвати цю... А не продовження договору в односторонньому порядку? Але тут відбувається така історія. Якщо ми посилаємо ноту, і не продовжуємо угоду в односторонньому порядку, то це означає, що вона діє останній день 31 березня. Що відбувається, починаючи з 1 квітня? Починаючи з 1 квітня, ця угода зупинена на невизначений термін. Тобто це означає, що, припустимо, Клімкін, або новий Клімкін, або ще хтось інший, може вранці прокинутись і написати ноту. Значить, я прошу знов включити роботу в дію, угоду в дію. І після цього листа, цієї ноти, такої саме ноти, як та нота була, якою угоду було призупинено, цією ж самою нотою можна ввести угоду знов в дію. А коли парламент зупинив дію угоди з наступного дня після того, як вона була припинена, тобто вона припинена 31 числа, а з 1 числа, коли вона вже не діє тимчасово, оскільки вона не продовжена, парламент розриває діяльність цієї угоди. Таким чином, якщо раптом, несподівано, не дай Бог, якийсь новий Клімкін прийде і захоче прислати ноту в Росію і сказати, що з сьогоднішнього дня угода знов діє, він цього вже не зможе робити. Чому? Тому що парламент, який ратифікував угоду, він її нібито відкликав оце ратифікування фактично. І таким чином, якщо хтось захоче колись заключити нову угоду про мир, дружбу і так далі з Росією, а така угода, звичайно, може бути коли-небудь підписана, ми це розуміємо, тому що і Росія, дасть Бог, поміняється. І це, якщо раптом з'явиться така ініціатива, це має зробити парламент. Треба зробити з самого початку, сісти, написати цю угоду, підписати її президентом чи там відповідним уповноваженим, ратифікувати Верховною Радою, і тільки тоді вона набуде чинності. От така процедура. Тобто це було зроблено не просто так, що от треба, ми отак зробили, а інакше зробили. Це була витримана юридична норма, при якій закон не просто припинив діяльність 31-го, останній день був чинним 31 березня, а і зроблено так, що з 1 квітня його вже ніколи не можна буде продовжити. Зрозуміло, вам дякую за розмову, за цікаву розмову, за цікаві пояснення, більш ґрунтовні і детальні з приводу особливо цієї процедури про непродовження договору про дружбу. Це був Олександр Бригинець, народний депутат України. Дякую глядачам, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському медалі, не перемикайтесь.